приміщенні Центральної дитячої бібліотеки відбулась зустріч із знаковими смілянами, приурочена до Дня Героїв України. Це неофіційне свято, щорічно відзначають 23 травня. Цього дня Україна вшановує пам'ять всіх героїв, які в різні роки і століття відстоювали її суверенітет і незалежність, і просто зараз ведуть боротьбу за нашу свободу проти російської агресії. День Героїв або Свято Героїв. Щорічне свято в Україні встановлено на честь усіх українських воїнів та воїнок, усіх часів, усіх борців та борчин за волю України, від лицарства Київської Русі до сьогодення. День Героїв – це день пам'яті всіх українців та українок, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це свято величі духу українського народу, яке є символом його незборності. На зустріч з військовими завітали учні 4 А та 5 Б класів загальноосвітньої школи номер 11. Ви всі тут відбирались, да? Ви всі герої, ви Україну любите? Так! Да. Ви всі герої, все, вся любов вам показували за серце. Показали, руку на серце приклали, все, ви всі герої для мене. Ну, якщо ви тут сьогодні, ви всі в вишиванках, ви кажете, ви всі в один голос кажете, ви любите Україну, так? Так! Да. Сьогодні день героїв. День героїв. А хто такі герої? Будь ласка. Герої – це такі люди, які захищають нашу країну. Так. Ще. Герої – це ті люди, які рятують життя людей. Так. Будь ласка, ще хлопчика. Герої – це які захищають людей і свою батьківщину. Так. Ми всі можемо стати героями. Можете. Допомагати. Звичайно. Це геройство починається з мужності, стійкості, з витримки. Наприклад, хлопці, ви у своєму віці можете захищити своїх дівчат? Так. Це мужність? Так. А в своєму роді це початок геройства чи ні? Так. Це початок геройства. Як стати героями маленьким смілянам, розповідали гості зустрічі. Михайло Шевчук – військовий капелан, Сушко Сергій та Шульгін Олег. Діти з радістю слухали настанови, історії та спогади, а також задавали свої питання. Ви знаєте, любов до землі і любов до України. У вашому серці, ваше серце робить безграничне. І цю любов ви її розпаляєте на всіх окружаючих, і даруєте цю любов, і підпитуєте цим всім і наших воїнів, і капеланів, і своїх вчителів своїми добрими вчинками, своїми малюнками, коли ви їх малюєте і передаєте ці подарунки, коли ви несете якісь смаколики, передаєте волонтерам, і воно доїжджає до наших воїнів. Коли приходить час, коли гірко в окопі і на душі гірко, ви знаєте, що таке гірко на душі, коли подивився на малюнок цієї дитини, яка намалювала, і воно піднімає дух. Зрозуміло, звідки беруться герої? Герої беруться ось серед нас. І я впевнений, що серед вас також будуть герої, які будуть захищати добро, справедливість, нашу землю, нашу українську мову, наші традиції, наші звичаї. Можна це робити? Так. Можна. Ось з цього і треба починати.